Під постійними обстрілами з боку військ Російської Федерації залишаються дві громади Миколаївщини – Очаківська та Куцурубська. Мобільні укриття на зупинках, функціонал та як їх використовують миколаївці – матеріал далі. 63 години в режимі нон-стоп майстер встановлював рекорд України, набував татуювання миколаївцям. Протягом доби з 24 січня війська Російської Федерації обстрілювали дві громади Миколаївського району. Так, вчора о 14:23 та вранці 25 січня о 6:45 ворог артилерію бив по акваторії Очаківської громади. Поранених немає. Також вчора, 24 січня о 14:23 та 16:00 ворог завдавав артилерійські удари по населеному пункту Куцурубської громади. Влучили по відкритій території. Руйнувань та поранених немає. В інших районах та обласному центрі доба минула відносно спокійно, повідомляє обласна військова адміністрація. Втрати російських військ станом на 25 січня. Особовий склад – близько 123 тисяч 80 осіб. Танки – 3161 одиниця. Бойові броньовані машини – 6307 одиниць. 2154 артилерійських систем, 450 реактивних систем залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони, 290 літаків, 1902 безпілотних літальних апарати, 281 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4967 одиниць. Спеціальна техніка – 194 одиниці. 18 кораблів та катерів. Збито 749 крилатих ракет. Слава ЗСУ! В кожному укритті дві лавки по 4 місця. Не менше 20 людей зможуть тут перебувати стоячи. Від чого здатна захистити така споруда, нам розповів керівник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасіменя. Укриття, які встановлені на остановочних комплексах, повинні захистити населення міста від уламків боєприпасів, які розриваються, тобто від осколків. Від прямого влучання ці споруди не захищають. Тобто вони призначені чисто від поранень осколкових та касетних боєприпасів, якими Росія нас обстрілює. Кожна конструкція коштує 1 мільйон 95 тисяч гривень. Укриття складається з 13 модулів, від 4 до 6 тонн кожен. Загальна вага укриття – 71 тонна. Модульний принцип обрано для того, щоб споруду можна було легко зібрати і розібрати. Коли зникне загроза ворожих обстрілів, елементи укриття використають для облаштування стаціонарних бомбосховищ. Кожен такий об'єкт з 14 виготовлених у Миколаєві оснащений інтернет-зв'язком. Спочатку під'єднали проводовий інтернет, тепер триває підключення мобільного на випадок вимкнень світла. Всі укриття підключені до системи «Безпечне місто». Той, хто має доступ, може спостерігати за тим, що відбувається всередині у реальному часі. Також є зв'язок з міським кол-центром 1588. Можна подати сигнал тривожною кнопкою, якщо, наприклад, комусь стане зле та потрібна термінова допомога. Якщо хтось вирішить із кнопкою побавитись, оператор, який стежить за укриттями через камери, тимчасово відімкне систему. А сидячи за бетонними стінами, можна на моніторі спостерігати за транспортом, що під'їжджає до зупинки, щоб не пропустити свій автобус чи тролейбус. Це є антивандальний монітор. Він працює і нічого в нас не відомо. Це повністю захисний, я його особисто перевіряв, брав камінь і кидав в нього камінь, і він з ним все пролунав. На вулицях Миколаєва встановлено 19 бетонних укриттів. Перше з них та одне з п'яти вироблених в інших регіонах України і подарованих Миколаєву змонтували 22 вересня 2022 року. 14 виготовили на Миколаївському заводі залізобетонних виробів. 11 жовтня виконком Миколаївської міської ради прийняв рішення виготовити, змонтувати та облаштувати 34 швидкоспоруджувальні павільйони – тимчасові укриття. Керівник Миколаївелектротрансу Юрій Сметана розповів, що його підприємство обрано для виконання цього завдання через те, що саме воно опікується зупинками громадського транспорту, до яких і прив'язані бетонні конструкції. Її розмір по зовнішнім стінам 7,60 на 4,10, товщина стін 400 мм.
Середній показник, який витримує сам бетон, це більше 40 мегапаскалів на сантиметр квадратний. Оскільки в Україні досі не існувало державних будівельних норм для створення таких споруд, замовили проєкт. За підсумками конкурсу його підготувала фізична особа-підприємець Дар'я Григоренко. Розроблялася проєктантом, яка ознайомлювалася з всіми наявними документами, ДБНами, досвідом інших міст, досвідом інших країн, і вже видала нам саме таке технічні характеристики, технічне завдання до конструкції, яка має бути. Працівники Миколаєва Електротрансу прибирають в укриттях, але, схоже, не завжди встигають за містянами. 24 січня у двох укриттях ми побачили сліди людської життєдіяльності у найгіршому сенсі. Що ж до ставлення містян до встановлених укриттів, безпосередньо у спорудах ми нікого не зустріли. А на зупинці біля 6-ї Слобідської пасажири сказали, чому не заходять до цих бетонних конструкцій. Олександр, зокрема, говорить, що немає повітряних тривог. Світлана вважає, що це вже не актуально. Ну їх можна поставити, треба було ставити на город бомбілі. Коли вже від бомбілі і стало тихо, що буде в них ходити? Много городів взагалі стоять неудобно, поки до них добіжиш, тебе 10 разів уб'ють. Типу як на Міра, типу як космонавт, там далеко стоїть от остановки. Цього тижня, сказав керівник Миколаївелектротрансу, міськвиконком має вирішити, чи продовжувати виготовлення і встановлення бетонних укриттів. Наразі процес призупинено у зв'язку з тим, що Миколаїв вже не є прифронтовим містом. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Жителька Максимівки Олена отримує гумдопомогу, привезену старостою та волонтерами. Жінка пережила окупацію. Розповідає, росіяни забирали в людей телефони, перевіряли паспорти і говорили, що відтепер це їхня земля. У нас ще тут зенітка стояла. Ось 9, ну, тут все окупація стояла. І вона це кладбище обстрілювала. Це тільки це вона кладбище. Не знаю, чого на кладбище обстрілювала. Сказав, це казали, що там наші туди йдуть. І перед тим, як хлопці зайшли, наші, її підбили. Коли російські війська залишали село, то палили своє спорядження та місця дислокації, каже Олена. Таке відчуття, що горіло все. Ми тільки слухали, там горить. Ми це ходили, ми до 4 часов ночі не спали до утра. Жінка розповідає, після звільнення села взялася налагоджувати побут та займатися ремонтом будинку. Через бойові дії він постраждав. Вже бачите, вже стекла поставляли. Ну, нормально. Криша тече, відра, миски, все стоїть. Її сусід Григорій показує свій будинок, що також постраждав в результаті бойових дій. Крім зруйнованого даху, від росіян залишилися і ящики. Їх чоловік використовує в якості дров. 8 місяців ховалися в підвалах. Зараз ось позабивали, що понаходили, позабивали, вікна позакривали, кришу в одній кімнаті підремонтували. В окупації знаходилося 24 чоловіка. Ну, що я вам скажу? Окопи рили тут, їх рашисти заставляли. Максимівка ще повністю не розмінована. В селі відсутнє електропостачання. Іван Кухта, він начальник Снігирьовської адміністрації воєнної, то він нам пообіцяв і сказав, що на весну світло дадуть у Максимівку, так як вони ведуть світло із Снігирьовки через Ватутіна на Красне Знам'я Вавілово і потім ж заведуть сюди на Максимівку. Воєнна адміністрація виділила генератор, качаємо воду, башня, дай Бог, уціліла. Також Іван Волько говорить, що селищна військова адміністрація забезпечує людей дровами та буржуйками. До початку повномасштабної війни в Максимівці проживало орієнтовно 100 осіб. Станом на 25 січня 2023 року в селі залишається 12 людей. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Жителька села Посад Покровська Світлана повернулася додому кілька днів тому. Жінка з дітьми та мамою весь час проживала на Тернопільщині. Зараз приїхала отримати шифер, аби накрити дах будинку. Весною діти планують повернутися до рідного селища. На суботу прибула сюди. Ну я тут не збираюся жити, бо в мене там ще діти на Тернопільщині. Я з мамою їх лишила. На весну, дай Боже, може, сама прийду, хату в порядок приведу, бо там в хаті капець.
Накрити хату там і все. А накрити чим будете? Ну, все, шифер сказали, балки будуть, оце, що я тут задержалася. Бо... Повинна сьогодні була вже як від'їжджати, а просто сказали, що шифер будуть давати і балки, то я ще затримуюсь. Світлана говорить, ще до евакуації з посад Покровського до її будинку прилетів ворожий снаряд. А ми ще як були, до нас прильот якийсь там прилетів, і там по потоки, і діти привозить, то нереально. Треба мені приїхати це зробити так, щоб дітей можна привезти. Більше 6 російських мін зруйнували будинок Володимира. Чоловік розповідає, в листопаді власними силами накрив хату, в якій проживає, аби врятувати від дощів та морозів. Занадто багато приводять по питанню, а по стройматеріалах малувати. Ну, в основному кровельні, тому що криші всі кончені. Ну, 6 мін прилетіло в мої постройки, так сказати. І хвост постройки, і хату, і кухню, і гараж, і так далі. Ну, хату я купляв, шифер вже я перекрив, тому що нас звільнили в листопаді. І якщо б я здав би до цієї пори, то вже потолки упали, мебель би знила. Оціла от вологи, те, що вони зараз роблять, це вже запізно. Нам було, це було актуально спасати у листопаді. Від товариства Червоного Хреста до посад Покровського передали шифер, дрова та ОСБ плити, розповідає виконуючий обов'язки старости села Сергій Кулаковський. Допомога від Червоного Хреста. Привезли нам 1700 шифера, фуру ліса привезли. Будемо роздавати, кому можна спасти будинки. Ну, будемо дивитися, виїжджати комісії, кому що треба, і будемо видавати. На даний момент 240 чоловік вже повернулися. Люди вертаються. За цю неділю повернулося 40 чоловік. В селищі близько 940 будинків. З них повністю згоріло 300, розповідає Сергій. Близько 600 приватних будинків місцевих ще можна врятувати та відремонтувати. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина. Зараз цю хвилюючу мить ми передаємо диплом Книги рекордів України, які вже по праву належать тепер Архипову Денису. Вітаємо! Денис Архипов працював над тату без сну майже 3 доби. Говорить, втомлений, але мотивації було вдосталь. Перші сутки, 4 утра, початку 5-го, це було найсложніше. А далі вже відкривалося друге дихання, третє, четверте, вже нормально, втягнулися. За весь час зробив тату 9 людям. В основному це були патріотичні малюнки. Найдовша робота зайняла майже 12 годин. Закривала марафон в якості учасниці Анастасія. Її сеанс тривав трохи більше години. Підтримувала Дениса останні сутки і наважилась на тату. Патріотичне, вільна, незламна. На місці рекорд зафіксувала уповноважена представниця Книги рекордів України Анна Сафронова. Наш тату-мастер Денис встановив рекорд, і 63 години він робив тату з перервою 5 хвилин кожну годину. Почали ми о 18 годині 12 хвилині 22 січня і закінчили сьогодні 25 січня о 9 годині 12 хвилині. Підсумку також дипломом було нагороджено фонд «Welcome to Ukraine», який і організував марафон. Для підтвердження світового рекорду всі матеріали будуть передані представникам Книги рекордів Гіннеса. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.